Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Працівники поліції відкрили кримінальне провадження за двома статтями щодо хлопчика, який випав з поїзда. Про це повідомила прес-секретар Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області Інна Глега. За її словами, хлопець повертався з Карпат із табору відпочинку і прямував до Києва. Працівники поліції вже відкрили кримінальне провадження за даним фактом за двома статтями. Це стаття 276 Кримінального кодексу України, це порушення правил безпеки або експлуатації, в даному випадку, залізничного транспорту, а також за статтею 137 Кримінального кодексу. Це неналежне виконання обов'язків щодо охорони життя і здоров'я дітей. Розслідування триває, слідчо-оперативна група також наша буде виїжджати до Києва, щоб ретельно оглянути вагон, у якому їхали діти. Нагадаю, тіло підлітка виявили сьогодні о 6-й ранку між залізничними коліями у селі Волоське Деражнянського району. Слідчо-оперативна група встановила особу загиблого – 11-річний киянин, котрий цієї ночі потягом Рахів-Київ повертався додому із відпочинку. Наразі на місці працюють правоохоронці, опитують можливих свідків, щоб встановити обставини смерті підлітка. Про подробиці у наступних випусках новин від нашого кореспондента Михайла Жили, котрий зараз перебуває у Деражнянському районі. Направлене до суду кримінальне провадження стосовно побиття двох школярів батьком однокласника. Про це повідомляє старший інспектор сектору моніторингу Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Було направлено кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду за частиною 1 та 2 статті 125 Кримінального кодексу України. Це нанесення умисних легких тілесних ушкоджень. Максимальне покарання за цією частиною 2 передбачає обмеження волі до 2 років. Справа зареєстрована, визначено суддю, який розглядатиме справу автоматизованою системою документообігу суду. Дата розгляду справи на сьогодні не визначена. Про час і місце справи буде повідомлено додатково на сайті Хмельницького міськрайонного суду. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. Нагадаю, інцидент стався 3 квітня 2019 року поблизу Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 1. За словами мати, одного з потерпілих Ольги Поліщук, конфліктна ситуація сталася під час перерви між 4 та 5 уроком у 12 годині 15 хвилин. За словами 16-річного Мілада Масуді та 17-річного Максима Поліщука, конфлікт з батьком учня їхнього класу виник після того, як вони приспустили колесо у автомобілі, на котрому приїхав до школи їхній однокласник. Після інциденту обоє школярів пройшли лікування у міській дитячій лікарні. Це повідомив лікар РОЛ міської дитячої лікарні Юрій Бодяка. У медичному закладі підлітки лікувалися з 3 по 15 квітня, каже Ольга Поліщук. Слідчі ізолятори в Україні погано фінансуються. Про це сказав під час перебування у Хмельницькому СІЗО начальник Державної кримінально-виконавчої служби України полковник Олексій Бондаренко. Сьогодні тут відбувається нарада 16 начальників державних установ «Слідчі ізолятори України». В Хмельницькому СІЗО керівники ознайомлюються з роботою установи, умовами, в яких перебувають підслідні, підсудні та засуджені. Начальник Хмельницького слідчого ізолятора Руслан Сухораб повідомив. В останній такі виїзні наради тут приймали 5 років тому, тому готувались до приїзду 1,5 місяці. Начальникам СІЗО 16 областей України показали роботу модернізованої групи швидкого реагування, роботу кінологів службовими собаками, капітально відремонтовані корпуси, навчальних кабінети, камери перебування підсудних, їдальню, лазню, пекарню. Начальник управління Державної виконавчої служби України полковник Олексій Бондаренко каже, на ремонтні роботи приміщень СІЗО у Україні цього року з державного бюджету не виділили нічого. Тому відзначив роботу начальника Хмельницького слідчого ізолятора Руслана Сухораба, який в 2016 році звернувся до Хмельницької міської ради з проханням закладати в бюджет гроші на реконструкцію і ремонт закладу. Хмельницький міський голова Олександр Семчишин повідомив, цього року з бюджету міста виділили 130 тисяч гривень на капітальні і поточні ремонти СІЗО. З його слів, за використанням грошей стежить спостережна рада.
Заклади первинної меддопомоги комп'ютеризовані на 97%. Натомість на початку 2018-го 3% медичних закладів мали комп'ютери. Про це під час прес-конференції щодо трансформації системи охорони здоров'я сказала виконуюча обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун. За її словами, електронна система допоможе звільнити лікарів від зайвої паперової роботи і дозволить приділити більше уваги пацієнтам. Дуже багато людей переживали, що не будуть комп'ютери, не буде електронна система охорони здоров'я працювати, але бачимо, що місцева влада вклала інвестиції у свою первинну ланку і тепер воно вже є комп'ютеризовано. За словами директора Департаменту охорони здоров'я Хмельниччини Якова Цуглевича, в області заклади первинної медичної допомоги комп'ютеризовані на 92%. Решту, каже чиновник, планують оснастити комп'ютерами до кінця року. Загалом на Хмельниччині функціонує 204 амбулаторії. Жителі Шидлівців Чемеровецького району Валентина та Віталій Шлапаки виступають проти застосування у межах села гербіцидів. Кажуть, після обробки односельцем сусідньої ділянки в них загинула частина городини та урожаю вишень. А овочі, які залишилися, подружжя боїться їсти, щоб не нашкодити здоров'ю. Ми побували в селі Шидлівці, аби побачити все на власні очі. Валентина Шлапак показує город, який межує з земельною ділянкою, де росте соя. Саме її, за її словами, односелець на початку червня обробив гербіцидом від бур'янів. Для того проплення ми частину вже вимикали цих соняшників, а це просто ті, що от залишилися. На ділянці, де шлапаків росте кукурудза, бур'янів нема. Віталій Шлапак каже, після обробки соєвої ділянки сусідом вони свою картоплю від шкідників не кропили. На городі не було нічого, ні колорадських жуків, ні комахів, нічого. Картоплю ми не кропили. Картоплю на цьому городі Віталій і Валентина Шлапаки посадовили ще перед першим туром президентських виборів наприкінці березня. І в цій порі мали би вже її копати. Але картопля загинула у червні, а тепер цвіте. Картопля почала зеленіти другий раз і де-не-де вже її цвіт. Якщо вона другий раз прийшов процес вегетації, я не думаю, що там щось під нею буде. Город, на якому росте соя, обробляє родина олійників. У них три власні паї та наділи людей, які дозволили використовувати їхню землю. Вирощують городину, сою і зернові. Ольга Олійник каже, сою вирощують на продаж. Ми в селі, нам за щось треба жити. Володимира Олійника ми застали на жнивах в іншому селі, Сокиринцях. Чоловік не приховує, сою обробляв гербіцидом. В червні крупили город, крупили раундапом. Гербіцид сплошної дії, але він, дивіться, після того я її не зачепив межу. Я покрупив город опрескувач при межу, я крупив ручним пульверизатором. Є сусіди, які бачили це все діло. Валентина Шлапак каже, хімікати потрапили на її город. За 3-4 дні кукуруза почала жовтіти. Колір поміняла картопля. Тоді я звернулася в нашу територіальну громаду, правда, з усною заявою, щоб виїхали і оглянули город. Була комісія в складі 5 чоловік. По сьогоднішній день акта обстеження ніхто нам не дав. Виїхали служби, Щемировець, подивилися, сказали, що, бо я спитала, що нам далі. Вони сказали, що вони ніякого, ну, не бачу, щоб ми щось зачепили чи спалили. І поїхали. Юрій Завальнюк, начальник відділу екології та природних ресурсів Чемеровецької райдержадміністрації, каже, хімікат, яким 2 червня обробили сою, міг нашкодити городині. Гліфосат в дійсності може завдати шкоду як картоплі, кукурудзі чи будь-якому іншим рослинам, якщо туди попаде. Обробляти потрібно тільки зранку або пізно ввечері, щоб було була безвітряна погода. Застосування гербіцидів, каже Юрій Завальнюк, проблема в селах Чемеровецького району. Багато цих скарг не в письмовому вигляді, а в усній або в телефонній розмові. Багато зараз скаржиться не тільки на це, а близько полів, що кроплять, самольоти кроплять зараз дуже багато. Що, ну, там з висоти вітер чуть задує і все село в задусі. Зі слів Юрія Завальнюка, до медиків чи до суду ніхто зі скаржників не звертався. З всіх тих скарг в лікарню, якщо я не помиляюся, ніхто не звертався за допомогою, чи на фельдшерсько-акушерський пункт. Заборонити ж сіяти в селах на безгосподарських ділянках культури, які вимагають кількоразової хімічної обробки, районна влада не може. Ми можемо дати їм рекомендаційний характер. Валентина Шлапак до суду не зверталася. Наразі вона чекає письмового заключення комісії. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини. Гербіциди – це хімічна речовина, яка є шкідливою для навколишнього середовища та споживача. Про це говорить голова обласної організації Всеукраїнського товариства охорони природи, еколог Юрій Резніков. Застосовують їх для боротьби із шкідниками, додає Юрій Резніков.
Боротьба з цими сорняками вся ввелася, там сапка, лопатка, інше, але потім в масштабах промислових зрозуміли, що краще один раз чимось полити, щоб все витруїти. І таким чином ми сьогодні маємо такий прекрасний результат, як гербіциди. Гербіциди – то є хімічна речовина, вона абсолютно не дружна до навколишнього середовища. Найбільше це застосовується для боротьби з шкідниками, для боротьби з різними бур'янами і таке інше. От. Ну, деякі ще хімічні речовини застосовують для того, щоб підгодувати рослинність. Гербіциди накопичуються у ґрунті та продукції та діють негативно на людину. Є такий термін, як залишки. Залишки в продукції, залишки в ґрунті. І це сьогодні серйозна проблема, тому що, скажімо, сьогодні застосовуються для різних рослин різні хімічні речовини, а завтра поле засівається чимось іншим, а то інше вже потребує іншого препарату. Так? А як той препарат сьогоднішній і залишковий торішній взаємодіють, ніхто ще точно не знає. Але окрім того, що в ґрунті, вони залишаються в продукції. Продукція попадає в організм. Мало того, сьогодні є проблема не лише того, що пропадає в організм. Сьогодні наука вже говорить про те, що геномодифіковані і вирощені за допомогою там застосування гербіцидів сьогодні рослини, такі як бавовна, потім із них продукція, і попадає на гігієнічні речі, і в одежу, і вона вже навіть через одежу діє на людину негативно. Альтернатива використанню отрутохімікатів при обробці полів є. Це органічне виробництво, яким на Хмельниччині вже займаються, каже Юрій Резніков. І вважає, що єдиним вірним шляхом є вирощування продукції натуральним способом із використанням новітніх технологій. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.